Часы пустить. Пары большие. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Продовжуємо збір коштів на два безпілотних розвідувальних апарати «Шарк». І вже на Монобанку маємо першу необхідну суму. На Монобанку ми маємо 1 мільйон 728 тисяч гривень. Це дуже добре. Ще є в нас друга сума, яка на PayPal понад 5 тисяч доларів. І ви бачите, хто активно приймає участь у цих донатах і дуже бажає допомогти нашим українським Збройним силам. Бачите, Вера Ванкова, вона дуже регулярно надсилає кошти зі своїх збережень. Вера – це як обличчя чеського народу. Вона, як і Петр Павел, донатить і бажає перемоги. І Петр Павел, це президент Чехії, зібрав вже кошти і зараз шукає, де придбати зброю для наших Збройних сил. Це дуже добре. А дрони для 43-ї бригади розвідувальні дуже важливі, тому що бригаді потрібні очі там попереду десь 40-50 кілометрів плюс для того, щоб точно знищити ворога. Дрони, ви ще бачите, останні події дуже важливі. Ці багато дронів зараз летить на Росію. І ми бачимо, як знищуються нафтові заводи, які перероблюють нафту на паливо для армії, для всього іншого. І паливо дорожче. І я вже бачу, що паливо в Росії навіть дорожче, ніж у Сполучених Штатах. Ось я був у січні, грудні та лютому у Сполучених Штатах. І ось ця ціна, це трішки менше, ніж 3 долари за галон. А галон – це 3,8 літра. Тому 1 літр палива вже дешевше, ніж у Мордорі. А так, у Сполучених Штатах не так все погано, як малюють і всі говорять. Наприклад, заходжу в магазин, є такий Sam's Club, і бачу, що смажена курка, яка важить десь 1,5 кіло, коштує 4 долара 98 центів. Я такої ціни не бачив ні тут, у Німеччині, ні в Україні. У Мордорі, може, там все добре, там такий приїжджав до них Карлсон, який мешкає на даху, і він розповідав, як там все дешево. Краще б він подивився, що в Сполучених Штатах, що коштує, і розказав реальну ситуацію про життя в Сполучених Штатах, про рівень їх життя і про все інше. Але про це не будемо. У нас авіаційний канал, тому будемо говорити про авіацію. Сьогодні я відповім на декілька запитань, які я тут назбирав за останні 2-3 місяці. Я буду читати їх, у мене тут екран переді мною, і відповідати. Такий підписник з таким ім'ям Луїджі Кіллер 207 запитує: пане Антонове, як ви думаєте, наскільки реалістичним буде другий екземпляр АН-225 «Мрія»? І які плани на даний момент? Я гадаю, що плани реалістичні. Треба тільки займатися. Треба працювати з виробниками і співпрацювати, і шукати всі ці системи, якими треба після війни буде обладнати другий екземпляр АН-225. Ще раз повторюю, саме головне, що ми маємо залізо. Це дуже-дуже важливо. Тому реалізувати цей план дуже амбітно
така задача, яка стоїть не тільки перед українською авіаційною промисловістю, а перед всім світовим суспільством, щоб доказати, що ми спроможні всі разом робити щось таке важливе. Далі. Сергій Бодров запитує. Чи є проблема літати на різних літаках? Чи це як сів на велосипед різної конструкції, сів і поїхав? Різні літаки також мають різні особливості, тому готуватися треба теж з ретельністю. І, наприклад, зараз це не так просто, що різноманітні. Одночасно можна літати, наприклад, на 3 типах літаків. І це не так, що сів, полетів, а це треба кожен рік проходити підготовку, проходити курси підвищення кваліфікації, потім тренажерну підготовку проходити. І дуже всього багато. Це займає великий час. Тому в мене раніше було 2 типи. Ан-225, Ан-124 зараховувався як один тип, і ще був Ан-74. Тому це потребувало для мене, наприклад, багато часу на підготовку. Але саме пілотування, особливості є, але є і що руки пам'ятають, тому коли я саджусь на ті чи інші літак, я зразу у моїй пам'яті спливає, як це робити. Алекс. Пане Дмитре, чи могли б ви розповісти, що зараз відбувається з компанією «Антонов»? Чи є якась діяльність, не враховуючи авіалінії, та чи має компанія якісь перспективи? Було б дуже цікаво. Саме зараз очікуємо великі зміни. Це, можливо, станеться у квітні. І треба дивитися, що після оцих змін буде з всім підприємством, що буде з авіакомпанією. Тому що зміни, незважаючи на те, що йде війна, зміни плануються, очікуються і будемо дивитися. Я гадаю, що це може привести для такого свого рідного поштовху для розвитку авіаційної промисловості України. Треба час. Ще місяць-півтора і ми побачимо. Олександр. Теж питання про мрії, чи буде його відновлення, я вже сказав. Я гадаю, що відновлення буде. І будемо чекати, що все буде добре. Чи друге, все буде дуже добре. Сергій Юрчик. Вітання всій команді. Цікаво, як командир приймає результати роботи своїх докерів. Чи є критерії спеціальні? Я думаю, Сергій має на увазі команди технічну, як вони завантажують літак і що стається. Як ми контролюємо цей процес? А вже ж, у кожного члена екіпажу є свої зобов'язання, і приходячи на літак, ми контролюємо все. По-перше, ми контролюємо, як вантаж закріплений, тому що бували такі випадки, коли виконували таке дуже різке гальмування, то груз зміщався. Тому треба перевірити, як він закріплений. Потім ми перевіряємо, що це за вантаж, чи є небезпечний вантаж, чи все оформлено відповідно до керівних документів. Так що контролюємо. Вадим Корзун. Покажіть саме екстремальний політ. У нас немає екстремальних політів. Раніше, коли я був у Гостомелі і ми виконували польоти випробувальні, там десь щось можна було сказати, що бували екстремальні польоти. Зараз це нормальна комерційна праця і тут до екстриму
дуже-дуже далеко. Тому ми витримуємо все в рамках безпеки і робимо так, щоб кожен політ був не екстремальним, це точно. Сергій Юрчик. Ще одне питання від Сергія. А де поділося ще одне робоче місце в кабіні? В нас тут 5 літаків залишилося. Серед цих літаків ми маємо 3 літака модернізовані. І дійсно в цьому літаку ми маємо офіційно 4 льотних члена екіпажа. Це 2 пілота, командир, другий пілот, інженер і навігатор. Так, ми другого місця інженера зовсім нема, а замість радиста залишилося місце, ми його називаємо місцем перевіряючого. Це дуже зручно мати це місце. Тому в старих літаках ми мали 6 місць, а зараз ми маємо 4 плюс 1 місце в кабіні екіпажу. Дмитрий Бай. Дальнобус Дмитрий Бай. А що з 3 124-ками в Лейпцигі? Стоять давно як пам'ятники. Та нічого. Це дуже важка справа. Йдуть судові тяжби, працюють юристи. І це не дуже простий процес. На жаль, дуже такі сильні стосунки між Мордором і, наприклад, Німеччиною. І нам просто не дають можливості підійти, навіть підійти до цих літаків. Тому стоять вони і стоять. І думаю, це буде ще довго. Коза Ностра. Тут много льотчиків. У мене до вас питання. Ви повинні знати. Земля кругла чи плоска? Вже пора закрити цю тему. Справді, я думав, це жарти, але я дуже багато в соцмережах бачу, що люди цікавляться цим питанням. Як на мене, і як на мене, то земля вже ж кругла. Я, на жаль, її не можу побачити з повітря. Говорять, що десь з висоти вже кілометрів 20-25 вже видно, що вона кругла. Але такі запитання дуже дивують, як це може вплив цих соцмереж чи пропагандистів якісь. Що на мене, земля однозначно кругла. Вова Кравченка. На якій швидкості літак виконує руління по дорожкам на землі? Чи вона везде однакова, чи від аеропорта залежить? І на якій швидкості літак з'їжджає з злітно-посадкової смуги? Відповідно до нашого керівництва зльотної експлуатації, літак може виконувати поворот на 90 градусів на землі на швидкості не більше 10 км за годину. Руління по прямій не регламентується. Зазвичай ми виконуємо руління на швидкості 30-50 км за годину. З'їжджаємо по скоростним рульожним дорожкам з злітно-посадкової смуги на швидкості десь 70-100 км за годину і продовжуємо гальмування для того, щоб потім вже далі виконувати на відповідній швидкості, безпечній швидкості. Ми кожен раз це бачимо. І от, наприклад, для нашого літака це дуже залежить швидкість виконування руління від загальної ваги літака. Якщо це максимально десь 400 тонн, треба дуже уважно виконувати руління, тому що літак дуже інертний і просто так його, наприклад, не повернути на 90, наприклад, 90 чи 180 градусів – це непроста задача.
Олександр Коновал. Чи можливо вашій компанії взяти уроки пілотування важких літаків? Ну, на жаль, це і раніше це неможливо було, а зараз тим паче це не вийде. Нема такої практики, тому нічого, на жаль, не вийде. Це треба йти. Є такі спеціальні школи по всій Європі, їх дуже багато. Вони навчають. Але навчають, на важких літаках не навчають. Вони навчають на рівень Commercial Pilot License. Це маленькі ж літачки. А потім треба йти по життю і навчатися вище. Доброго часу. Чи використовуєте ви захід на посадку по вертикальній швидкості? Чи не важко вам використовувати швидкість у кілометрах на годину, коли, наприклад, в Джепсоні там в узлах, а ще там вертикальна швидкість ми рахуємо іноді метр в секунду, а Джепсон пропонує в футах в минуту. Ні, це не важко. Метр в секунду і фути в минуту дуже добре переводяться. Якщо, наприклад, 2000 футів в минуту, ми зменшуємо ровно в 2 рази і це розуміємо, 2000 футів в минуту – це 10 метрів в секунду. Відповідно, 1000 футів в минуту – це 5 метрів в секунду. Це не важко. А кілометри в вузли теж не важко зробити. Це у пілота є голова, яка думає, яка може перевести деякі, наприклад, 250 вузлів, чи це 463 км за годину. А ще у нас є такий прибор ACIS, Electronic Standby Instrument System. По ньому можна побачити і швидкість в вузлах, тому це легко подивитися, яка в нас кілометр за годину. І тут же ми бачимо, яка зараз швидкість в вузлах. Ніяких проблем нема. Бахентіус. Дмитре, а ви коли-небудь пролітали над Еверестом? Яка максимальна висота польоту для Ан-124? Над Еверестом польоти заборонені. І це така думка була, що ж таке, над Еверестом неможливо виконувати польоту. Це і нормально, тому що мінімальна безпечна висота в тому районі була б десь порядку 11 тисяч метрів, і це неприпустимо для літаків. Тому літаємо десь недалеко від Евересту. Найближче я до нього підлітав, коли ми виконували польоту в Катманду. Це країна Непал. Я бачив його своїми очима, він попереду був, коли ми виконували захід на посадку. А максимальна висота польоту для літака Ан-124 – це 11 600 метрів. І взагалі максимальна висота польоту для літаків вибирається із умов можливості зниження до безпечної висоти стосовно використання кислороду. І цей час повинен бути не більше 4 хвилин. І від цього відраховується максимальна висота польоту для кожного з літаків. Дмитро Головащенко. Дуже цікаво було побачити, як відбувається програмування параметрів комп'ютеру для автопілота. Я розумію, це питання таке більш пов'язано з аеробусом, Боїнгом. У нас літак не такий сучасний, у нас немає такого програмування. Максимум на модернізованому літаку, і на модернізованому теж, ми тільки робимо маршрут польоту, горизонтальний маршрут польоту і вносимо поворотні пункти у цей маршрут, і потім літак автоматично виконує політ по цьому горизонтальному маршруту. Віра Дмитрівна.
Цікаво, чому регулювання швидкості та керування механізацією крила не делегують комп'ютеру. Ну, це десь в тому ж плані відповідь. Ну, не настільки він сучасний літак, щоб делегувати це комп'ютеру. Ми маємо, що коли ми випускаємо закрилки чи прибираємо їх, ми маємо зображення максимальної швидкості, яку неможливо перевисити при цьому процесі. Це все. Андрій Ковальчук. Чи порушили виконують правила стерильної кабіни? Ну, що таке стерильна кабіна? Це таке, кожна компанія вибирає самі це поняття. Це вона ставить такі рамки. В нашій компанії, наприклад, це до висоти 10 тисяч футів, від землі до 10 тисяч футів і від 10 тисяч до землі. В цей час неможливо займатися нічим іншим, крім виконування польоту. Ми притримуємось до цього. Ніяких анекдотів ми нижче не розповідаємо, не відволікаємось. Ну, максимум можемо десь там 2-3 таких слова, не відносящихся до польоту, десь щось і сказати. Але ми всі розуміємо, що виконання польотів – це дуже відповідально і відволікатися ніяк не можна. Ага. Ну, це все кратко. А зараз трохи політаємо. У мене є дуже гарний політ, де ми виконували захід на посадку і посадку в пустелі. Як завжди, працюємо дуже злагоджено, дуже безпечно і інтересно. А на посадці ви побачите дуже цікаве явище. Ми знову доганяємо свою тінь. Пілотує командир з лівого кресла Петро. Ну і весь екіпаж працює безпечно і злагоджено, як я і сказав. Полетіли. Давай выпускаться будем. На колесе. Хорошо. Командой. 430. Хорошо. Закрылки 2. Закрылки 2. Механизация выпускается синхронно. Посадку накрутим. Курс Ага. посадочный и частоты. Частоты есть? Посадочные. Хорошо. Посадочный только поточнее. Куда мы крутим? Выпущено. Хорошо. Закрылки 15. Закрылки 15 спускаются. Staying 6-1, you can resume navigation now. Закрылки выпускаются. Хорошо. Боковые 2. Замечательно. Rumba 3-3, you can resume navigation now. Roma 3-3, resuming normal navigation. Удаление 12. 300. Полтора боковые. 80. Шасси. Еще чуть погасить немножко еще. Чуть-чуть. 370. Ну, можно же 350, зачем 370? Хорошо. 11. Боковой 1. Выпускаем шасси. Шасси. Выпускаю. Шасси выпускается. 10. Боковой 0,6. Шасси выпущены, створки закрыты. Кран нейтрально. Готов. Проверяем. Alpha Delta Bravo 5093, contact Alpha Tower on 123.67. Good day. Auto address 67, 509. Яркость добавь. АВ1. МВ1. Проверены в норме. Бок 500.
Яркость чего? Delta Bravo, 509, подсветки. heading all side tower, runway 27 right, wind Да at мы на 6, шоссе. clear to land. Clear to land, to right, 509. Это там. На полосе тихо, посадка разрешена. Петь, добавь, покрути это, пожалуйста. Вот, спасибо. Ставим заход, нажимаем вниз. 2200, горизонт. 7. Так, сейчас. 2 мили до входа. Уже будет моргать. Шесть. Хорошо. Читаем карту. Контроль по карте. ЗПУ. 264. ВПР НРВ. 60. Передатчик 60 установлен. Шасси. Выпущено. Тормозная система. Проверено. Проверено. Закрылки 30. Одна точка. Закрылки 30. Выпускаю закрылки 30. Автоматическая. Отключено номинал. Так, система посадки. Ил-108,9 сбой. Закрылки выпускается синхрон. Аварийный предупреждает, что табло не горит. САУ, бок, нет резерва. Да, подтверждаю. Не горят. Не горят. Не горят. Заканчиваем карту. Закрылки, предкрылки. 4. 30, 17. Отключаем. 30-17. 517 по вас подтвердил. ШРВ, КШР. Взлет Посадка. Рукоятка реверс. вертикально. Рабочий. Рычаг интерцепта. 0 ПТИ. Подтверждаю. Перепуск воздух. Включен вручную. Фары. Выпущен, включен рулежный. Контроль выполнен. Посадка разрешена. Вижу интерцепторы, вижу. Высота 300. Стабилизированный заход. Подтверждаю. Высота 300. Маловато. Нормально. Давай я возьму руды. Я пока. Да ну, просто шо, чуть плавнее. Тут первый он Хорошо. спешит, то опаздывает. Да-да, 200 метров. плохого танцора. 150. Фары посадочные включил. Посадка. Давай. 100 метров. Полоса в поле зрения. 100. Оценка. И визуально идем. Движение. 60. Минимум. Сейчас. 50, 300, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 4, 3, Нападай. 2, 1. Вот теперь конец, конечно. Олег, реверс. Интерцепторы выпущены. Реверс 4 включил. зеленые 4 горят. зеленые горят. 230. 210. Проверяю тормоза. 190. 170. Тормажей по браво. 150. 140. Реверс 0. 130. Скажи по браво. 110. ADB 5093, we will vacate via Brown. 100. Right turn at your discretion. Окей. Good, we are using Brown 509. Ага. Хорошо, хорошо, ты рули. Земгер. Сейчас все сделаем. Конник. Убрал, выключил, обогрели. 4 на Delta прямой. Bravo, you can remain this frequency. You're going to be taxiing to the medium ramp today. Remain this frequency. You can make a right turn on taxiway Alpha and taxi all the way till you see the follow me. He should be near Echo for the medium ramp. Окей. I will go into medium and look in the follow me at Echo 5093. Roger that. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Я гадаю, що це буде дуже скоро, і ми прийдемо до нашої перемоги. Тому я прошу вас, не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде.
До побачення.